Розглянемо роботу ланцюгів управління силових ланцюгів при увімкненні мотор-компресорів локомотива ВЛ-11М. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В21, проводом 320 через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ1 по проводу 417 живлення отримує вмикаюча котушка проміжного реле множувача сигналу БВ РП-22, 400 провід, мінусовий батарейний ланцюг. РП-22 вмикається, замикаючи власні контакти. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В25 проводом 308 живлення отримують замкнені контакти кнопки компресора блока кнопок 5. Пульта машиніста. З провода 701 через замкнені контакти регулювальника тиску РГД-1АК-11Б по проводу Е702 живлення ділиться на два паралельні ланцюги. Перший. Через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К55 отримає живлення провід Е817 і сигнальна лампа мотор-компресор ЛС-84. 700 провід корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Лампа загорається. З провода Е702 через замкнені контакти проміжного реле РП-22 по проводу 703 через замкнені контакти кнопки мотор-компресор блока кнопок 7 щитка паралельної роботи ЩПР по проводу 704 отримає живлення вмикаюча катушка електромагнітного контактору К55. 700 провід корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. К55 вмикається в кожній секції. При цьому замикає як свої силові контакти, так і розмикає свій блокувальний контакт, після чого сигнальна лампа згасне. Це візуально схоже на спалахування лампи. Розглянемо силовий ланцюг. Від контактної мережі через струмоприймач ПК1, дросіль поміхоподавлення Л1, замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ, вхідна котушка диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2, 202 кабелем на замкнені контакти електромагнітного контактору К55, кабелем 213 через пусковий демпферний опір Р22, живлення отримує кабель 214 і обмотка якоря, обмотка збудження мотор-компресора в секції. Проводом 211 живлення отримує вихідна котушка диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2 і кабелем 121 через лічильник тяги 127 кабелем через лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Аналогічно живлення буде проходити і в секції Б через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ, через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2, 202 кабелем через замкнені контакти електромагнітного контактору К55, 213 кабелем через демпферний пусковий опір Р22, кабелем 214, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-компресора, кабелем 211, через вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2, 121 кабелем через лічильник тяги, 127 через лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Отак вмикаються компресори.